4 бійців поранено в боях на сході минулої доби. Один загинув, утім це сталося внаслідок необережного поводження зі зброєю, зазначили у штабі АТО. Кількість ворожих обстрілів дедалі зростає. За минулу добу їх було 20, усі прицільні. На Луганському напрямі у районі Троїцького окупанти били з артилерії та важких мінометів. На Донецькому найгарячіше було на півдні поблизу Водяного.